Шелтер для українців з гарячих регіонів організували і під Дніпром. За справу взялися місцевий священик та волонтери з Польщі. Практично з перших днів війни в шелтері знаходять прихисток від російських обстрілів, переважно матері з дітьми та літні люди. Вони забезпечені всім необхідним, а ще тут дбають про їхнє психічне здоров'я. Волонтери, які нещодавно розважали пацієнтів обласної дитячої лікарні, зараз допомагають повернутися до нормального життя двом сотням вимушених переселенців. Подробиці у сюжеті. Це звичайна автівка – одна з тих, на які волонтери вивозять з-під обстрілів мешканців Краматорська, Харкова, Слов'янська. За останні кілька днів зробила з десяток рейсів. У машині 9 місць, але подекуди в ній до 17 пасажирів. Пізнають її вже й на блокпостах. Бус примітний. Вчора я їхав на Харків із Харкова з людьми. Мені вже воєнні на блокпостах, вони дуже строго. А вже, а ти їди. Це дуже приємно. А, давай, давай. Ми тебе знаємо, ти тільки що їхав. Антоніна з донькою Ніколю в шелтері кілька днів. Зі слізьми розповідає, вони встигли виїхати з-під обстрілів на Донеччині. Їхали на автівці з білою ганчіркою і плакатом «Діти». Каже, їм, на відміну від інших, пощастило. Я просто молю, відкрий зелений коридор для наших людей. Це Новотроцьк, Волноваха, Оленька, Маріуполь. Пропали всі, пропали мої друзі, мої друзі і діти. У нас нет никакой связи. Мы связываемся более-менее там, по 3-4 секунды, если они где-то найдут связь. Если они выходят на связь, они говорят, мы недолго, потому что начинается обстрел. У цьому шелтері за 15 кілометрів від Дніпра, розповідають волонтери, вже вдруге за останні 8 років вимушено розгортають тимчасовий прихисток для переселенців. Це от район мой, некогда хороший, багато діток, все красиво було, все дуже ухожено. Ну, от такий от район. Ну, вибиті стекла, знаєте, вже на них просто смотриш, як от це щось звичайне, це мінімум. От у нас тут, бачите, возле під'їзду ракетне попадання ракет каких-то, от тут шрапнелю побило балкони. Хотілося б спокійствия, хотілося б просто ходити на роботу, там, заробляти гроші. Ну, а от це дуже тяжело. Тобто, хочеться додому, хочеться, щоб швидше все це закінчилося. Медпункт, окремі кімнати, душові. У прихистку є все. Щоденно небайдужі звозять до центру допомоги пакунки з речами першої необхідності. Найбільша потреба, говорять волонтери, засоби гігієни, одяг, банні капці, рушники, зубні пасти та щітки, постіль. Ми швидко розгорнулися, все злажено, все. Кожен знає своє робоче місце. Ми забезпечені на сьогоднішній день. Ну, забезпечення. Це небайдужі люди. Це Дніпро, це ж з Польщі розпаковували посилки з-за кордону, і наші люди, і наші односельці. Ніна футболі, ось так. Дві дні розцепляє руки місяцем одягом так. У центрі дбають не лише про одяг та їжу для переселенців, а про їхнє психологічне розвантаження. Тут за справу беруться клоуни. Люди, які не один рік підтримували та надихали малюків в обласній лікарні. Серед волонтерів і Дмитро. Ілюзіоніст із Харкова. Коли ми виступаємо для дітей та дорослих і допомагаємо їм хоч небудь, трошечки забути оце страхіття. Кожен з нас, і я по-перше, відчуває себе як краплина у морі, але разом ми цунамі і ми все переможемо. Одночасно шелтер може прийняти до 200 людей. Більшість розміщується в приміщенні спортзалу. Нині, кажуть, в центрі найголовніше – забезпечити виїзд людей насамперед до західних областей. Налагодити логістику допомагають і міжнародні установи. Альона Вєтрова, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий».